Меджибіська фортеця, каплиця Ротонда та замчище Ракочі. У спадок місцева громада отримала унікальні надбання історії та культури. Щоправда, берегти їх нікому. Влада містечка не тільки не примножує, а й занихає надбання минулого. Принаймні, так вважають культурники області. Кажуть, кожна пам'ятка охороняється договором. У Меджибужі такі документи підписуються та не дотримуються. Орган місцевого самоврядування, підписавши охоронний договір, мається на увазі голова селищної ради, саме тут Меджибіської, він бере на себе зобов'язання щодо, бере відповідальність щодо збереження цієї пам'ятки. І більшості голови сільських рад, знаєте, як підписали, поклали в шафу, і воно там стоїть, ніхто не дивиться. Тут ми, приїхавши сюди, наполягаємо на тому, щоб вони дивилися, вони виїжджали і аналізували стан речей, і зразу давали нам знати, якщо якісь порушення проходять на пам'ятці. Місцева влада не відхрещується. Кажуть, роботу щодо збереження пам'яток проводили. Щоправда, недостатньо. Не робилася відповідна робота. Ну, звісно, робилась певна робота, але її мало було зроблено. І ось саме, напевно, і питання через нехватку спеціалістів в даному плані. Так, ми відчуваємо голод кадрів по багатьох галузях, і в цій галузі тим більше. Аби знайти порозуміння та спільними зусиллями берегти спадок, влада, громада та культурники зібралися на слухання. Як підсумок прийняли резолюцію. Наша резолюція – це не підсумок, а це початок тільки нашої спільної діяльності, яку ми будемо проводити. І хотіло би керівництво громади чи ні, воно нікуди не дінеться від того, що в нас є історичний спадок і що його потрібно охороняти. І зрозуміло, стоїть питання по тому, як вибудувати нашу діяльність, щоб отримати максимум користі, вигоди для громади і, зрозуміло, зберегти нашу спадщину. Тепер, кажуть посадовці, співпраця з культурниками буде. Переконують, у розвитку містечка як туристичного зацікавлені в першу чергу. Меджибіж, бачите, має таку багатовікову історію, стільки пам'яток культури, історичні пам'ятки. І дуже велика робота покладається на Меджибіську селищну раду по їх збереженню, утриманню. Так? І ми повинні працювати над цим, тому що це Меджибіж – це туристична перлина вважається. І ми повинні цими самими пам'ятками притягувати до себе туристів. Аби містечко розвивалося, воліють і місцеві жителі. Ті ж би взагалі бачать Меджибіж туристичним центром Європи. Якщо взяти карти взагалі Меджибіжа різних часів, можна побачити, як розвивалася Україна. Можна було побачити, як ми входили, чи до нас входила Європа, і як ми з неї виходили. Тобто можна побачити культуру розвитку нашого краю. Ну, це я вважаю, що це повинен бути заповідник національного значення. Для розвитку потрібно мати чіткий план. Поки що Меджибіж не спромігся мати ані генерального, ані історико-архітектурного опорного плану. Останній, до слова, основа збереження культурної спадщини. Тому наполягають пам'яткоохоронці, спочатку треба розробити саме історико-архітектурний план, а потім генеральний. Щоб в першу чергу розроблявся історико-архітектурний опорний план, тому ті речі, які передбачаються в генеральному плані, вони не будуть мати коригувань. Наприклад, якщо визначається земельна ділянка під будівництво, а там пам'ятка археології, а історико-архітектурного опорного плану немає, зрозуміло, що буде порушення. Ось такі речі. Тому тут потрібно або в комплексі розробляти історико-архітектурний опорний план і генплан разом. Ці документи – ніщо інше, як основа великої роботи. Щоправда, над їх реалізацією повинні працювати усі – і влада, і громада, і представники культури. Якщо ж ні, то і ці плани, подібно охоронним договорам, стануть просто папірцями у шухляці котрогось чиновника. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».